Ну і жодних підстав для поновлення перемовин з державою-агресоркою зараз немає. Про це сказав радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Він зазначив, що росіяни живуть в іншому ілюзорному світі. Поновлених перемовин можливо лише за умови потужних тактичних перемог української армії на південному та східному напрямках, зазначив посадовець. Це Херсон, Бердянськ, вихід до Азовської акваторії, повернення Маріуполя. Після завдання війську Росії поразки, сядемо тоді за стіл перемовин, наголосив Михайло Подоляк. Нагадаю, раніше прес-секретар президента Росії Дмитро Пісков заявляв, що Україна має зрозуміти умови Росії, погодитися на них і сісти за стіл перемовин.